Цієї весни у нас з вами була можливість познайомитися одразу з парою роутерів від компанії MikroTik. HEP AC2 класу AC1200 та HEP AX2 класу AX1800. Це компактні пристрої із внутрішніми антеннами і необхідним набором функцій та гнучкими можливостями налаштування завдяки операційній системі RouterOS. Вітаємо на оглядовому каналі GESET.com. Сьогодні розглянемо топову модель лінійки. Так от, MikroTik HEP AX3, окрім інакшої зовнішності, відрізняється наявністю 2,5 гігабітного WAN-порту, пари антен, роз'єму USB 3.0 та деякими іншими особливостями. До слова, цінник на даний пристрій відповідний. У інтернет-магазині Telemart.ua він традиційно один із найнижчих і дорівнює 5299 гривням, що відповідає рекомендованій вартості у $139. Давайте ж подивимося, що отримує покупець за цю суму. А почнемо, як завжди, з розглядання таблиці специфікацій. Таку от простеньку коробочку ми вже бачимо не вперше. Втім, вона помітно більша, ніж у протестованих раніше пристроїв. Але оформлення все таке ж аскетичне, і єдиний елемент з вказівкою назви роутера – наклейка на боковині. До слова, на ній також вказана країна-виробник. І це, як не дивно, не Китай, а Литва. Комплектація цілком традиційна для роутерів від MikroTik. Сюди увійшли блок живлення, паперова документація, прозора пластикова підставка та пара дюбелів для настінного кріплення. Блок живлення має потужність 36 Вт. З них 15 Вт споживатиме сам роутер, а решта буде доступна для під'єднання до нього пристроїв. Як і в інших моделях виробника, можливості живлення маршрутизатора доволі гнучкі. Так, маємо широкий діапазон вхідної напруги та два способи реалізації. Від 12 до 28 Вольт через роз'єм від блока живлення та від 18 до тих же 28 Вольт через порт Ethernet завдяки підтримці технології PoE. Зовні маршрутизатор MikroTik HEP AX3 помітно відрізняється від протестованих раніше. Так, він став значно довшим, через що в загальному виглядає більш сплюснутим. А от фірмові риси у вигляді згладжених кутів, софт-тач покриття та каньйону по периметру передньої і задньої панелей дозволять без проблем ідентифікувати виробника. До речі, лицьова сторона несе на собі 5 програмованих зеленуватих світлодіодів та 2 з позначками дротової і бездротової мережі. А кнопка увімкнення посередині доповнює загальний зовнішній вигляд приємним блакитним світінням. Верхня та нижня панелі дуже схожі між собою наявністю симпатичного і не менш практичного візерунка з перфорації. Враховуючи використання продуктивної апаратної начинки, вони тут точно потрібні. До слова, верхня межа температури, в якій тестувався роутер, становить цілі 70 градусів. Та й виробник вказує час напрацювання на відмову на рівні 200 тисяч годин проти 100 тисяч у більш доступних пристроїв. Крім вентиляційних отворів, на нижній панелі також передбачені пази для встановлення комплектної прозорої підставки. Її використання дозволить розташувати роутер горизонтально на столі чи іншій поверхні, або ж закріпити його вертикально. Також підставка обладнана 4 м'якими ніжками для збереження делікатних поверхонь. Одна з боковин пристрою порожня, інша ж також несе на собі пази, призначені вже для вертикального розташування. В такому вигляді роутер займатиме мінімум місця. Втім, доволі високий пристрій не назвеш особливо стійким. А найцікавіший, звісно ж, тил. По його краях передбачені фіксатори для комплектних антен. Останні дуже легко встановлюються без яких-небудь інструментів, а конструкція дозволяє вільно повертати їх у напрямку до клієнтів. Біля правої антени захована шухляда з даними про пристрій, в їх числі і встановлені заводу паролі для під'єднання до мережі та доступу до веб-інтерфейсу. Також тилова панель несе на собі роз'єм живлення, кнопку Reset, 1,2,5 гігабітний WAN-порт та 4 гігабітних LAN, усі з металевою окантовкою, порт USB 3.0 Type-A та користувацьку клавішу MOD. Проміжний підсумок. Знайоме оформлення в плавних лініях тут поєднується з розсипом вентиляційних отворів, парою знімних антен та достатком портів. Як флагмана модельного ряду, новинку виділяє наявність 2,5 гігабітного WAN та порту USB 3.0.
Основа апаратної платформи роутера також відповідна. В новинці використовується той же 4-ядерний процесор IPQ6010, що й в моделі HAP-AX2. Щоправда, його частоту помітно підвищили до 1,8 ГГц проти 864 МГц. А це дозволить не втрачати в швидкості передачі при використанні складних правил шифрування фаєрвола, апаратного шифрування IPSec, використанні тунелів VPN та інших ресурсоємних опцій. А от конфігурація пам'яті не змінилася. Всередині заховані також цілком гідні топового рішення 1024 МБ ОЗП та 128 МБ постійної NAND-пам'яті. Теоретичні швидкісні показники бездротового сегменту також залишилися без змін. Так, підтримка Wi-Fi 6 у двох частотних діапазонах забезпечує максимальну швидкість передачі на рівні 574 Мбіт на секунду при 2,4 ГГц та 1200 Мбіт на секунду при 5 ГГц. Разом отримаємо 1774 Мбіт на секунду, що й відповідає класу AX1800. Як вказує виробник, це дає 90% перевагу в 2,4 ГГц і 40% в 5 ГГц діапазоні у порівнянні з AC-1200. Крім того, залишається підтримка і попередніх стандартів передачі даних. Для передачі сигналу Wi-Fi в роутері використовуються зовнішні всеспрямовані антени з коефіцієнтом підсилення 3,3 ізотропних дБ для діапазону 2,4 ГГц та 5,5 ізотропних дБ для 5 ГГц. Ключовою ж особливістю даного та інших маршрутизаторів від MikroTik є наявність повноцінної роутер ОС. Вона привносить широченні функціональні можливості, інформуванню про які присвячений цілий веб-сайт. Серед іншого маємо ряд переваг – бренд Mauer, апаратне шифрування IPSec, підтримка WPA3 і так далі. ОС дозволяє гнучко налаштувати пристрій і навіть задати частоту CP від 864 до 1800 МГц. Однак вивчення її можливостей забере чимало часу. До того ж, дану процедуру дещо ускладнить не особливо якісна українська локалізація з рядом неперекладених термінів. Роутер постачається налаштованим із заводу. Все, що потрібно користувачу, це вкрутити на місце комплектні антени, під'єднати інтернет-кабель до ван-порту та подати на пристрій живлення. Після підключення до маршрутизатора налаштування доступні за адресою 192.168.88.1. Логін «Адмін», а пароль можна знайти на висувній поличці в тильній частині. Тут же його можна і змінити. Після цих дій виробник радить перевірити наявність оновлення програмного забезпечення та інсталювати останнє доступне. Далі можна обрати країну перебування, налаштувати пароль для бездротової мережі та виконати інші дії. Ми протестували маршрутизатор в різних режимах передачі даних – у дротовій мережі, з дротової в бездротову та у зворотному напрямку, а також по USB. Під час тестування були дотримані такі умови. В першому тесті сума середніх швидкостей у двох напрямках склала 305 Мбіт на секунду. Це хороший показник, типовий для пристроїв із Wi-Fi 6. Він же вдвічі більший, ніж у роутерів стандарту Wi-Fi 4. При цьому середня швидкість передачі в один потік у новинки також була гідною – до 274 Мбіт на секунду, тоді як у більш компактного HAP-AX2 вона просідала до 129-248 Мбіт на секунду. Швидкість при 5 ГГц досягає 895 Мбіт на секунду при передачі в обох напрямках та 751-906 в одному. Отримані результати близькі до інших роутерів аналогічного класу AX1800. Сумарних же показників у двох діапазонах буде цілком достатньо для перенесення гігабітного інтернет-каналу у бездротовий ефір. Гігабітні порти у MikroTik HAP-AX3 добре виконують поставлені завдання. Сума середніх швидкостей у двох напрямках досягла 1472 Мбіт на секунду, а в одному маємо 945. Обидва отримані значення близькі до показників інших схожих рішень. Ми не знаємо, як реалізована надслужба, але сума середніх швидкостей в двох напрямках і максимальна швидкість в одному досягають також цілком типових 921-941 Мбіт на секунду. Наявність порту USB 3.0 дозволяє реалізувати на основі пристрою FTP-сервер.
Швидкість для цього цілком достатня – 87 МБ на секунду. Це чудовий показник завдяки використанню потужного 4-ядерного процесора. Для прикладу, у порівняно недорогого Asus RT AX56U аналогічного класу AX1800, швидкість копіювання була на рівні всього 45-56 МБ на секунду. Тоді як у топового Asus ROG Rapture GT AX11000 Pro класу AX11000 93-113 МБ на секунду. Не дивлячись на схожу з HAP AX2 назву, роутер MikroTik HAP AX3 помітно відрізняється від більш доступного рішення. Вочевидь, він значно видовжився, хоча фірмові вигини та гнучкість орієнтації пристрою залишилися на місці. До того ж, виробник забезпечив корпус великою кількістю вентиляційних отворів, що просто необхідно при використанні такої потужної начинки. А ще тут з'явилися дві знімні антени. Як і більш доступний побратим по лінійці, пристрій відповідає класу AX1800 і підтримує стандарт Wi-Fi 6 в обох частотних діапазонах. Втім, швидкості у 5-гігагерцовому спектрі виявилися дещо вищими і схожими із іншими роутерами аналогічного класу. Також в наявності 2,5-гігабітний WAN-порт з функцією PoE та досить швидкий USB 3.0. Останній підійде для створення FTP-сервера чи реалізації інших можливостей. Щоправда, для налаштування усіх тонкощів доведеться добряче покопатися в оболонці роутеру OS. В цілому ж MikroTik HAP AX3 зможе потішити власника своїми швидкісними показниками по RJ45, Wi-Fi та USB. Втім, все згадане закономірно вплинуло на цінник пристрою, який складає близько $139. Ну а як на вашу думку, роутер має справедливу вартість? Чи ви б обрали щось інше за такі гроші? Дякуємо за перегляд і вподобайку. Підтримати нас можна ще й змістовним коментарем. Так і не забувайте підписуватися. До нових зустрічей! Все буде Україна!